удар сокирою по одному з вуликів, він розвалився, і з нього випав сувій, закручений в щось чорне. Чоловік роздивився, а там море всяких записів, всяких паперів, тепер же це документів. Через моїх знайомих кажуть, кому попередати. І мій знайомий один каже, та передайте Боховкові, він з цим розбереться. Я розібрався, це був архів Служби безпеки на наших теренах. Ми готуємо на основі цього видати книжку. Увага, у моїх руках декілька, це вже розшифровка з цього боку, декілька аркушів паперу. Я, можливо, 1% до них торкалася рука Марії Штепер, коли вона щось комусь передавала. Служба була організована на гарному рівні. Ось воно, що збереглося. Давайте дівчинку цю запрошу. Просто, що вона прочитає дату цього паперу, коли писався цей папір. Але повернися, подивися до 30 і просто прочитати. 1944. І далі ще пізніше? 28? 28. Що? Лист? Листопад. Ось, це не... Як? Це не підтасовка. Ось листи з архіву Служби безпеки. Це реальний історичний документ. Формативний звіт. Знаєте, ось, що чуть-чуть тут аналіз ситуації, що... Аналіз ситуації, що, що робилося, знаєте? Діти були вже підготовлені, міри. Так, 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 і вон, і дати не видно, але точно, а може буде видно, вон, 45-й рік. А, це 45-й рік. Чи вон ще десь, десь ото, що я показував, що дуже добре. Що лишилося? Це безпосередні документи УПА. Так. Бо пізніше то ось, ось ще геть дата. Геть точна дата. Листопад 28.11.1944 року. І знову інформаційний розділ. Про що йдеться?